Дякую і вітання усім. 10-й день жовтня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного інформаційного випуску доби. Тож, сьогодні про таке. Бюджет країни 2017. Думка громади. Освітні махінації. Розкрадені кошти. Летальні наслідки. Жахлива аварія. Конференція Ради адвокатів. Проблеми юристів. Жертви Голокосту. Відкриття пам'ятного знаку. Фестиваль єврейської культури. Святкові урочистості. Етнофестиваль. Стрибичівський гусь. Чергова втрата Ужгорода в АТО. Загинув 26-річний солдат Давид Гамсахурдія. Вчора у лікарні імені Мечникова у Дніпрі пішов із життя 26-річний солдат 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, житель Ужгорода. Про це повідомляють у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Давид Гамсахурдія отримав осколкові поранення під час обстрілу бойовиками позиції українських військ. Поранення виявилися несумісними із життям. Вічна пам'ять герою. Продовжимо випуск новин із вістями зі Сходу станом на 10 жовтня. За добу у зоні АТО поранено 4 бійців. Про це на традиційному брифінгу у понеділок повідомив речник Міністерства оборони із питань АТО Андрій Лисенко. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, однак четверо наших воїнів отримали поранення у результаті ворожих обстрілів, повідомив полковник. Всього ж минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 16 ворожих обстрілів, 3 з них із важкого озброєння. І вчора ж на Донецькому та Маріупольському напрямках спостерігали прольоти 2 ворожих безпілотних літальних апаратів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед наших воїнів немає, але 4 військовослужбовців отримали поранення під час обстрілів. Про ситуацію на Сході та дотримання мінських домовленостей говоритимуть на саміті «Україна-ЄС». У Євросоюзі підтвердили його проведення у Брюсселі 24 листопада. Про це йдеться у повідомленні на сайті Ради ЄС і Європейської Ради. Президент Європейської Ради Дональд Туск представлятиме Євросоюз разом із президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Україну представлятиме президент Петро Порошенко. Теми, які обговорюватимуть на саміті – візова лібералізація, виконання Мінських угод, стан впровадження реформ і антикорупційних заходів в Україні. Нагадаємо, саміт «Україна-ЄС» мав відбутися ще 19 травня, проте його перенесли на вересень за взаємною домовленістю сторін. Пізніше його ще раз відтермінували. Минув майже місяць з того часу, як уряд України затвердив державний бюджет на 2017 рік та передав основний фінансовий закон на розгляд Верховної Ради. З моменту його оприлюднення серед політиків відразу виникли суперечки стосовно реальних можливостей його виконання. Наші журналісти вирішили спитати думку пересічних закарпатців, як вони оцінюють запропонований владою державний бюджет та куди першочергово потрібно направляти кошти. Докладніше про все це далі у сюжеті. Підвищення прожиткового мінімуму та заробітної платні – це перша та найбільш розповсюджена інформація від уряду стосовно державного бюджету України на наступний рік. Вже більше місяця, як Кабмін представив проект головного фінансового документу, з яким Україна проживе у 2017 році. Зокрема, у ньому глава уряду Володимир Гройсман наголошує на підвищенні зарплат медикам та освітянам до 30%. Закарпатські новини подібного роду сприймають схвально. Кажуть, підняття заробітних плат має бути пріоритетним у наступному році. Головне, аби ціни у зв'язку з цим не піднялись. Простому народу треба знати, як він буде працювати, які будуть зарплати, які будуть пенсії. Оце головне. Людина має оптимістично дивитися на завтрашній день і думати про те, що йому буде краще. А ми тепер живемо в такому стані, що ми все ж чекаємо гірше. Моя думка така, що треба в першу чергу дивитися людей. Дивитися людей, бо люди плачуть, ходять по тим платіжки, то всі ходять, плачуть. І я думаю, що в першу чергу треба допомогти людям, щоб їх вибирали і далі, щоб допомагали людям. Пенсію, заробітну плату люди не можуть вижити. Люди не можуть вижити. Ну що, у мене, наприклад, 1400 пенсія. Куди її дівати? Куди її дівати? Куди? Де платити? Що платити? Що купувати? Дуже довго.
чекати, коли буде стабільність. Та є такі, які не тільки переймаються своїм власним матеріальним становищем, але й загалом фінансовою ситуацією в країні. І в першу чергу це стосується військової сили та промисловості, що також потребують значних капіталовкладень. Думаю, що треба вкладати в розвиття промисловості. А потом другие уже будут решать вопросы. Чтобы организовывали какие-то другие предприятия, восстанавливали, что уже утеряно, рабочие места, чтобы были, чтобы люди работали, получали зарплату, тогда не будет необходимости социальных других каких-то повышений. И промысловость вкладывать тоже, потому что звідки буде бюджет братись. Тільки вкладувати в промисловість, саме виробництво сільського господарства. Ну і звідти вже підуть і доходи, і буде і народу легше, і армія буде снабжати чим-то. В наступному році мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум складуть 1762 гривні. Уряд обіцяє не забути і за інфраструктуру. Зокрема, на ремонт українських доріг передбачено 14 мільярдів гривень. На жаль, в одному державний бюджет в порівнянні з попередніми не зміниться, а саме в дефіциті коштів, які за попередніми підрахунками становитимуть 3%. Та яким би не був майбутній бюджет України, серед позитивних аспектів, які українці спостерігають вже сьогодні, можна відзначити його вчасне затвердження та подання до Верховної Ради. Це перший в історії незалежної України проект головного фінансового документу, який не порушив законодавство та був внесений до парламенту вчасно, а саме до 15 вересня поточного року. На забезпечення державної соціальної підтримки громадян України, які дійсно її потребують, піде лише від 4 до 6% від бюджету України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, занижена ціна на газ обходилась Україні занадто дорого. Держава із податків громадян покривала різницю в ціні як за бідних, так і за багатих. Це колосальна сума, яка до 2015 року сягала 28% розміру державного бюджету. Сьогодні багаті платитимуть за себе самі, а кожен українець, який потребує допомоги, отримає її адресно через систему субсидій. І для цього достатньо лише 4-6% від бюджету країни, наголосив прем'єр-міністр. Тим часом нагадаємо, для зазначених державних виплат на Закарпатті наразі не вистачає 25 мільйонів, а в області 97 тисяч користувачів субсидій. На Хущині відділ освіти розкрадав кошти, виділені на ремонт шкільних котелень. Про це заявляють депутати районної ради. Кажуть, нібито освітяни на чолі зі своїм начальником присвоїли майже 400 тисяч гривень. Це питання розглядали і на засіданні сесії Хустської районної ради. Як усе відбувалося і що вирішили районні обранці, розкаже Олександра Балух. Кошти за відновлення котелень були виплачені ще у серпні. Ремонтні роботи виконані, щоправда, тільки на папері. Ремонт передбачався для загальноосвітніх шкіл трьох сіл Хуського району. Для навчального закладу Липецької Поляни виділили понад 190 тисяч гривень, для Поточанської НВК – понад 195 тисяч, а Заломський ЗОШ – майже 200 тисяч гривень. Начальник управління не займається предметно-освітньою роботою, не займається контролем за роботу освітніх закладів, а займається як схемою, як правильно собі зробити дії, які поповнюють чийсь карман. До того ж, акти виконаних робіт підписані, однак ще донедавна ніякого ремонту і зовсім не було. Це підтвердили і директори зазначених шкіл. Відтак на місця виїжджала і слідчо-оперативна група. Поліцейські зафіксували факт невиконання ремонтних робіт. Тільки в одній поточанській НВК поспіхом демонтували старі котли, які наразі вже розібрали на металобрухт, кажуть депутати. У Заломській ЗОШ правоохоронці виявили стару траншею з відрізаними трубами. І на цьому відновлення котельні завершилося. В якому селі проводять ремонти, то коли все чисто і прозоро, то керівники відділів йдуть, розрізають ленточку, показують в газетах, все дуже красиво. А чому, коли гроші даються на якусь школу, то тоді взагалі ще це ніхто не знає. Значить, там є якась таємниця. Чому депутати із того села не знають, що гроші виділені вже 2 місяці і оплачені? Чому голова села за це не знає? Чому керівник відділу не йде туди, не хвалиться, що ми перерахували кошти? За заявою депутатів Хуської районної ради із розкрадання коштів, виділених на ремонт шкільних котелень, Хуська місцева прокуратура порушила кримінальне провадження. Є матеріали на плечці, на бумагах, долучається їх до кримінального провадження, буде їм даватися профільні. На даний час справа знаходиться в слідчому відділі Хуського відділу поліції, тому що у прокуратурі слідчих вже немає.
більше 3 років. З'являються нові питання, чи проводились проєктні роботи із заміни старих котлів на нові твердопаливні і чи взагалі укладений договір на закупку нових. Поліцейські також звернулися до відділу освіти Хуської РДА, але ні пояснення, ні офіційних документів там їм не надали. Відмова і ще один факт. Начальник районного відділу освіти Павло Русин терміново пішов у відпустку. Визнати роботу начальника освіти вже не задовільно. На засіданні сесії районні обранці вирішили створити спеціальну комісію із числа депутатів, яка б так само займалася вирішенням цієї проблеми. Депутати піднімали багато питань, є спірних питань. Ми на підставі цього ми створили тимчасову контрольну комісію, яка визначить факти, чи були якісь факти зловживання службовим становищем, чи не були. І на підставі висновку тимчасової контрольної комісії ми будемо приймати якесь рішення. Після такого розголосу справи у деяких школах ремонтні роботи таки почалися, однак опалювальний період уже настав. Тож, як учитимуться діти у холодних школах та коли нарешті повністю відремонтують котельні – питання часу. Продовжимо тему крадіжок тільки в менших об'ємах. На посту Нижні Ворота затримали 3 злочинців, яких розшукували за квартирний грабіж. Затримували злочинців із застосуванням зброї. Працівники Мукачівської кримінальної поліції розслідували квартирну крадіжку, що трапилася днями раніше. У ході проведення оперативних заходів розшуківцям вдалося встановити причетних до неї осіб. Також оперативники з'ясували, що злочинці їздять на сірому автомобілі марки Opel Astra польської реєстрації та мають намір покинути межі Закарпатської області. Орієнтування розіслали по всій області. 9 жовтня 2016 року по обіді цю автівку затримали поліцейські на посту у селі Нижні Ворота. Водій не зупинився, кинувся тікати, ледь не наїхавши на поліцейського. Патрульні здійснили 3 постріли для його зупинки та переслідували авто. Потерпілих внаслідок застосування зброї немає. На місце події прибули працівники кримінальної поліції та слідчо-оперативна група. З автомобіля правоохоронці вилучили гроші, гумові рукавиці, кілька квитанцій про перерахування грошових коштів, мобільні телефони, сканер для нейтралізації сигналізації на автомобілях та 4 напилки по металу. Фігурантами справи виявилися 3 громадян Грузії. Один із них раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Досудове розслідування триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Стоять буду! Стоять, сказав! Стоять! Стоять, я сказав! На землю! Стоять! Сюди йди! Вище! Руки! Біжать! Біжать, я сказав! Руки за спину! Руки за спину, я сказав! Камери зафіксували шокуюче пограбування. У закарпатському селищі Велок Виноградівського району невідомі пограбували обмінний пункт валюти на автозаправній станції та жорстоко побили дівчину-касира. Наскільки поживилися грабіжники, поки невідомо. Угорці затримали українця, який намагався завести на Закарпаття елітну іномарку. 8 жовтня приблизно о 20:30 на КПП «Загончоп» зареєструвався для виїзду на автомобілі марки BMW 46-річний громадянин України. Прикордонники перевірили документи на автомобіль. У шенгенській інформаційній системі зазначалося, що авто розшукує німецька поліція. Водія машини затримали і передали для розслідування у поліцейський відділ міста Загонь. Авто конфіскували. Цими вихідними у центрі Мукачева управління СБУ в Закарпатській області затримали групу осіб, причетних до збуту наркотичних речовин. Як розповіли у відомстві, наркодилери збували наркотики рослинного та синтетичного походження. Затримання відбулося на гарячому під час чергової спроби реалізувати товар. Спецоперація із затриманням інших членів угрупування паралельно відбулася у місцях їхнього проживання. Також при обшуках вилучили велику кількість готівки в національній та іноземній валюті. За попередніми підрахунками, близько 100 тисяч гривень. Служба безпеки України спільно з поліцією та за процесуального керівництва прокуратури викрили злочинну групу, яка налагодила мережу виготовлення і збуту наркотичних засобів рослинного і синтетичного походження. Зокрема, вони реалізовували продукцію оптом в Мукачівському, Рахівському і Тячівському районах області. Співробітники спецслужби затримали одного з учасників цієї банди під час реалізації в Мукачеві чергової партії так званого товару.
Спецоперація і затримання інших учасників цієї злочинної групи тривала одночасно за місцями їхнього проживання. За попередніми даними Управління Служби безпеки, одним із затриманих виявився близьким родичем депутата однієї із місцевих рад. За вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків. Триває досудове розслідування. До редакції М-студіо звернулася мати одного із загиблих юнаків Світлана Лейнард. Жінка у розпачі, адже втратила єдиного сина, не може розібратися у подіях страшної ночі з 13 на 14 вересня, коли у місті Берегово трапилася жахлива аварія. Родина нарікає, що слідчі не ведуть розслідування на належному рівні. У неї є багато запитань, на які їй не можуть дати відповідь. Аби пролити світло на цю історію, наші журналісти виїхали на місце пригоди. Що вдалося з'ясувати, продовжить Ірина Ковальчук. Ось на цьому місці, на околиці Берегова, навпроти будинку номер 20 на вулиці Пушкіна, сталася жахлива ДТП, яка забрала життя двох юнаків. Аварія трапилася близько 1:30 14 вересня. Родина, яка втратила єдиного сина, мешкає у селі Косино, що на Берегівщині. Батько, який працює водієм вантажівки, дізнавшись про те, що син загинув, відразу повернувся з Англії. Мати загиблого пригадує, як все було. В 10-й годині малий одягнувся, вийшов і поїхав. Після того я його не бачу. А потім я ще з ним розмовляла. В 11:30 Києва я з ним розмовляла. Він казав, що ще всі на день народження святкують, а він, як водій, він чекає їх. А вже за кілька годин пані Світлані повідомили страшну звістку. На місце події, коли я приїхала, там побачила свою дитину і біля неї ще одну дитину, але вони вже не рухалися. Мати загиблого каже, що наступного дня чула, як свідок розповідав подробиці аварії. Хлопці доганялися і як друга машина його збила. Після цього я йшла до слідчого і йому кажу, що є, а він каже, що, а він не дав мені нічого, навіть не визнав потерпілою, а казав, що я свідок. Я пішла в Ужгород, в управління, там написала заяву і попросила, щоб мене визнали потерпілою. Там мене визвали потерпілою, я прийшла знову в Берегово, де мені пообіцяли, що дадуть мені матеріали по справі, але мені їх так і не дали. Пані Світлана каже, що їх знайомий проїжджав повз аварії кілька годинами пізніше. Він казав, що він буде свідчити. Він коли приїхав, швидка допомога вже була, він зупинився і хотів допомогти. Ще моя дитина рухалася, водій ще рухався, але казали, що не втручайся, і їм не надали першу допомогу. Це страшні речі. У Берегівській міській раді родині надали запис камер спостереження. Пропали всі відеознімки. Якщо моя дитина винна, чому стільки питань? Чому є стільки питань? Чому пропали відеознімки? Чому мені нічого не надають? Чого не повідомляють? Стільки днів пройшло, вони нічого не повідомляють. Батьки кажуть, дуже багато незрозумілого у цій історії. Швидка допомога, коли прийшла, їх навіть не спасали. Їм не надавали першу допомогу. Ми знаємо, бо є свідок. Це просто дуже цікаві речі. І всі відеозйомки, все пропадає. Ми хочемо знати правду. Аби з'ясувати, на якій стадії справа з розслідування аварії, телефонуємо до прес-служби Головного управління Національної поліції Закарпатської області. Далі пряма мова. По даному факту є розпочате кримінальне провадження, в ході якого було встановлено, що близько 2 години ночі в місті Берегові водій автомобіля Volkswagen Passat на угорських номерах не впорався з керуванням і злетів з дороги, внаслідок чого машина врізалася в дерево. Цей випадок став фатальним, оскільки і водій, і 24-річний пасажир загинули від отриманих травм. Тобто наразі по даному факту проводиться досудове розслідування, призначена низка експертиз, а саме транспортно-трасологічна, а також судово-медична експертиза. Наразі ми очікуємо на відповіді експертів. Всі свідки та очевидці даної дорожньо-транспортної пригоди вже є опитані, тобто залишається тільки очікувати відповідь експерта. На рахунок того, що зникли кадри, теж мають свою позицію. З відео не було вирізано жодної секунди із
цієї події. Жодної другої машини немає. Є відео з камер спостереження, на яких також не зафіксовано другої машини. З мамою загиблого хлопця, який керував транспортним засобом, слідчі спілкуються, і вона належним чином повідомлена про всі з'ясовані обставини дорожньо-транспортної пригоди. Тобто від неї ніхто нічого не приховує і з нею спілкуються належним чином. Родина Лейнер сподівається, що справа таки дійде логічного завершення, попри багато незрозумілих речей, які відбуваються наразі. В Ужгороді відбулася конференція Ради адвокатів Закарпаття. Засідання провели з нагоди Дня юриста, аби обговорити проблеми і здобутки правозахисників. В Ужгороді засідали адвокати області. З нагоди Дня юриста розпочали з привітань та нагородження. Зазвичай по різні боки захисту, однак у святковий день разом. Привітав адвокатів зі святом і прокурор області. Юристи мають взяти на себе відповідальність для того, щоб також і разом з державними органами вжити якихось тих дієвих заходів для того, щоб витягнути нашу країну з кризи. Всі юристи, і правоохоронці, і адвокати, і судді мають бути разом. Далі урочисто відкрили конференцію зі звіту органів адвокатського самоврядування Закарпаття. Зокрема, голова Ради адвокатів Олексій Фазикош розповів про ситуацію в закарпатській адвокатурі. Я хочу сказати, що не перебільшую цього, що адвокатура Закарпаття по своїй єдності, конструктивності праці, монолітності, зваженості в підходах, однодумності може бути показовим прикладом для всієї адвокатури України. У нас немає ніяких чвар, у нас немає ніякої опозиції. Ми єдині в тому, що Україна має бути правовою суверенною державою, і система адвокатури повинна відіграти дуже велику визначну роль. Захисники права розказали про труднощі, з якими зіштовхуються під час роботи, та про приємні моменти. Наголосили, що сьогодні колектив Ради працює як ніколи злагоджено. Роботу закарпатських колег відзначив і гість з Одещини. Адвокатура Закарпаття – це одна із відомих адвокатур на Україні. І дуже багато представлені вище органах, як адвокатури України, так і в науці у вас європейські більш ракурси і направлення. Тому я вважаю, що дуже достойно представляєте Україну. Наскільки я наслышан, і тут знаходясь, я услышав, що дуже багато мої колеги за границею відзиваються дуже тепло і положительно. Говорили на зустрічі і про нові зміни до Конституції. Нагадаємо, з 30 вересня вступили в дію зміни у Конституції в частині правосуддя. Мова йде про встановлення так званої монополії адвокатури в представництві прав та інтересів фізичних осіб в окремих в значній кількості справ. За певними виключеннями, це мова йде про трудові і певну групу соціальних прав. Крім того, вступив в силу новий закон про судоустрій і статус суддів України. Це є перший закон із так званих імплементаційних законів, який змінив повністю систему правосуддя, структуру суддів в Україні, визначив зовсім інші правила і вимоги доступу до суддівської професії і визначив нові правила діяльності адвокатури в судовому процесі. На порозі нововведення, які мають врегулювати діяльність адвокатури та прокуратури, обговорили і питання надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги. В нашій області діють 3 регіональні центри з надання безоплатної і вторинної правової допомоги, де якраз наші адвокати Закарпаття представляють інтереси наших громадян у судових та правоохоронних органах. Крім цього, з 1 вересня ми відкрили бюро надання безоплатної первинної правової допомоги по всій області, де у нас працюють працівники штатні, але постійно адвокати приходять, консультують, надають первинну допомогу. Адвокати вирішили ряд нагальних питань життєдіяльності краєвої адвокатури, звіти та висновки затвердили на конференції, а також ухвалили кошториси на наступний рік, а роботу визнали задовільною. В рамках фестивалю єврейської культури «Хеймі Шунгвар» в Ужгороді відбулося відкриття пам'ятного знаку жертвам Голокосту. Пам'ятний знак встановлено за сприяння уряду Угорщини біля обласної філармонії.
Кивись ядиной, кивсонавший, вели двоє ховти. 16 квітня 1944 рік – перший день єврейського Великодня. День, який 72 роки тому перетворився на жалобу для всієї Європи. Саме тоді розпочали відвозити в концентраційні табори євреїв Закарпаття. Близько 100 тисяч наших співгромадян стали жертвами терору. Серед тих, хто бачив усі жахіття тих днів – і пані Ганна. Тоді жінка втратила своїх рідних. І дивом сама залишилася живою, пригадує нині 93-річна Мукачівка. Мама моя там загинула у газові камері. Старша є сестра з дитиною, там загибла. Старшого брата жінка теж з дитиною. А інші по робочим лагерям Угорщини загинули. Більше так і не побачили своїх батьків. Щороку згадує їх. А сьогодні разом з іншими побратимами урочисто кладе камені пам'яті біля пам'ятника жертвам Голокосту, що його відкрили в Ужгороді. Пам'ятник розмістили біля філармонії колишньої синагоги. Зовні це стовп, всередині зірки Давида, і сам він складається з великої кількості металевих зірок, кожна окрема унікальна та неповторна, як людина. Колір металу, що викликає заспокоєння, а сам пам'ятний стовп прямує до неба, символізує нескінченність та жалобу. Пам'ятник жертвам Голокосту в Закарпатській області відкрили за сприяння уряду Угорщини. Це важливе для нас питання, адже згідно наявних даних вижили випробовування лише 20% відвезених людей, які після світової пожежі повернулися додому, а потім роз'їхалися по світу у пошуках нової батьківщини. Під час відкриття пам'ятного знаку в Ужгороді представники єврейських общин висловили свої спогади з історії того часу, розказали про жертв Голокосту та про важливість подібних заходів шанування. Ми пам'ятаємо цю катастрофу, і це катастрофа не тільки єврейського народу, це катастрофа венгерського народу, це катастрофа українського народу, це катастрофа тих народів, які жили на території Карпатского региона. Когда мы говорим о памяти, то мы должны честно говорить, что эта память может разъединять людей, и эта память может объединять людей. Забывание Холокоста ведет к озлоблению друг против друга. Ведет распрям и войнам. Поділились пережитим смутком, запалили свічки пам'яті, помолилися за душі загиблих. Деякі не хочуть пам'ятати, а треба, щоб пам'ятали, щоб цього такого, щоб нікого такого звірства, такого, то не можна навіть назвати як, щоб більше ніколи і ніде не повторялось. В рамках фестивалю єврейської культури в обласному центрі впродовж 3 днів містяни та гості заходу мали нагоду побачити, а також почути багато культуру єврейського народу. Серед всього, за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, в обласному центрі відбувся грандіозний концерт, хедлайнером якого стала всесвітньо відома угорська група «Будапешт Клезмер Бенд». Докладніше про все це далі у сюжеті. Кількаденний фестиваль єврейської культури під назвою «Геймеш Унгвар» цього року святкує своє 10-річчя, тож організатори свята намагались зробити його по-справжньому ювілейним та незабутнім. Назва заходу в перекладі означає «затишний, теплий, домашній Ужгород». Цьому доказ. У нас в Ужгороді відбувся відкриття фестиваля єврейської культури. Це вже 10-й, можна сказати, ювілейний фестиваль. І в цьому році цей фестиваль приобрел своє название. Мы его назвали «Хейвиш Унгвар», что в переводе с идиша значит «теплый, уютный дом». Завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород в обласній філармонії, яка колись була синагогою, в рамках фестивалю виступив відомий колектив з Угорщини «Будапешт Клезмер Банд». Я вважаю, що це такий захід, який обов'язково заслуговує нашої підтримки. Тим більше, що він відбувається вже не вперше. Група «Будапешт Клезмер Банд» декілька років тому вже давала концерт.
концерт в Ужгороді з грандіозним успіхом. Враховуючи, що в гурті є й музиканти закарпатського походження, я вважаю, що це для Ужгорода матиме символічне значення. Перед виходом колективу перед глядачами виступив ансамбль «Юність Закарпаття» з постановою «Зірка Давида». Далі ж бурхливими оплесками та в незабутній атмосфері угорський гурт більше години тримав у захопленні всіх без виключення присутніх у залі. Фестивалили і на Мукачевщині. Страбочівський гусь – свято співдружності, збереження традицій і смачної кухні. На дійстві побувала і наша знімальна група. Що відбувалося у Страбочові та які гості туди завітали, розкажуть наші журналісти. Жителі Страбочова та гості села сьогодні фестивалять. На етносвяті зібралося чимало відвідувачів. Тут діяв невеличкий ярмарок, гостей розважали відомі артисти та колективи з усієї області. А також тут можна було смачно попоїсти. Організатори фестивалю кажуть, мета одна – нагадати усім закарпатцям традиції нашого краю. Популяризація, щоб наші сусіди згадали ті старі традиції, ті добрі звичаї, ті культурні пісні, ті добрі справи, які проводилися у цьому краю. Запросили також друзів-сусідів, пропагуючи ідею співдружності народів. Іноземні гості кажуть, дуже важливо розуміти, що ми один народ зі спільними традиціями і поглядами. Є кордон. Але ми на одній стороні і на другій стороні один народ. Дуже раді приходимо на Україну, чи виступати, чи співпрацювати по проєктам. Розважали гостей свято гурт «Рокаш», відомий український співак Іван Пилипець, а також фольклорні колективи з усього краю та навіть з-за кордону. Моя ночка мала, вещимся не виспала. Гастрономічною родзинкою фесту було приготування гусака. Також смакували традиційними чеськими, словацькими та угорськими стравами. Також дегустували смачні закарпатські вина. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 10 жовтня. Проте завтра у часі ви побачите. Нагородження воїнів – героїчні учасники. Тепло взимку, опалення не по кишені. Сторічний ювілей – секрети довголіття. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре. Невдовзі побачимось.